Hello, thank you very much for our meeting and for invitation. Як ми бачимо, країни Латинської Америки найбільше, Бразиль, Козлюля, який має свою позицію до Росії, ніж до України. Бачимо Колумбію з Мехіко і Аргентина з бувшим президентом Фернандесом. І не мали таку підтримку для України, так як мали українські, європейські країни. Чому ви так думаєте, що не було такої підтримки Латинської Америки до України? І чи ви можете сказати, чи розраховуєте на те, що щось зміниться з приходом нового президента в Аргентину? Дякую за запитання. По-перше, я хочу вам сказати, що змінюють все тільки люди. Із мого особистого досвіду. І саме суспільство, і коли в тій чи іншій державі народ починає підтримувати когось або когось засуджувати, лідери в більшості своїй йдуть за своїм народом. Тобто це зрозумілий вибір, і він дуже-дуже політичний. На жаль, іноді є лідери, які зневажають вибором людей, їх серцем, не дивляться їм в душу, що у них на думку, вони вважають, що суспільство не розбирається. Так також буває, але це на жаль. У нашому випадку, що сталося? Перш за все, є історична велика впливовість Радянського Союзу. Радянського Союзу і наслідником Радянського Союзу є Росія для багатьох країн, і не тільки в Латинській Америці, в Африці і в Європі довгий час так це було. І тому всі це пам'ятають, як був розвиток, економічні відносини двосторонні, а також багато хто отримував освіту в Радянському Союзі. І все це має таку, це така спадщина, яка впливає, дуже сильно впливає на лідерів. Хоча я хочу нагадати, що Україна була частиною Радянського Союзу. Казахстан, Білорусь, тощо, прибалтійські держави, які вже в Євросоюзі, а хтось з них в НАТО. Із цих держав. Тим не менш, я маю на увазі, що в цілому змінилося життя, і всі ці країни колись працювали на потужні стосунки, економічні відносини між Радянським Союзом і країнами Латинської Америки, чи Південної Америки, Африки тощо. Але що змінилось? Змінилось, що окрім ностальгії є молодь. Є велика кількість людей середнього віку, які не пам'ятають стосунки між Радянським Союзом, відносини Радянським Союзом, їх впливом і сучасною вашим життям. Ми сьогодні в Аргентині. Молодь знає Месі. Вона не пам'ятає Сталіна, цих диктаторів. Вони можуть їх вчити. Це для них кумір. Розумієте? І вони живуть, вони безживі, вони свободні. І це свободні люди, вони чітко розуміють, що таке свобода і ціна її. І коли у України забирають свободу, і ця інформація дійшла до цих людей, до молоді, до людей середнього віку, або людей літнього віку, але коли ніколи вони не були під таким впливом від Радянського Союзу, вони все це бачать, що вони підтримують Україну, тому що вони дивляться на це, а що буде зі мною, якщо мою свободу заберуть, якщо хтось порушить кордони, якщо хтось зайде і зґвалтує мою доньку, якщо хтось просто забирає твою домівку, якщо на тебе летять ракети, тисячами ракети просто летять на цивільне населення, тільки для того, щоб відключити тебе від електрики. Тобто це геноцидна політика, і люди на це звертають увагу, звернули. Слава Богу, ми пробили цю інформаційну стіну дезінформації Росії. Ми змогли це пробити, і завдяки вам, шановні журналісти, я вам за це дуже-дуже-дуже вдячний, повірте. Ми ще не знаємо, що було першою кулею, яка відповідала росіянам. Журналістика або зброя, бо журналістика – це теж зброя. І тому це дуже важливо, що ми пробили цю стіну. Є лідери в деяких державах, де не хочуть примиритись з цим. У мене була зустріч з Лулою.
майже 2.5 години, вона була в Сполучених Штатах Америки. Ми довго, наші команди, щось там організовували, але у нас була зустріч. Мені здалося, що він багато чого почув від мене. Бо я нічого не закриваю, я дивлюсь людині в очі, я відповідаю, як воно є. Я б хотів би, щоб він приїхав. Він як представник Латинської Америки. Я б хотів, щоб він приїхав так само, як і президент Еквадору, Уругваю, Парагваю. Я не порівнюю, що це дуже велика держава, а це маленька держава. Ми своїм прикладом війни з Росією, в порівнянні з ними, ми набагато менше. Ми своїм прикладом показуємо, що хто ти, відповідь всередині, ні в квадратних кілометрах. Відповідь у тебе всередині. Хто ти? Сильний або слабкий? Чесний або брудний? І тому нам кожен голос дуже важливий. І сьогодні ми бачимо, як змінився, на мою думку, змінився вітер в політиці Аргентини. Я не знаю, як буде далі. Це ваш внутрішній вибір, і це ваш президент. Ну, цей президент підтримує нас. Він мені подзвонив, ми з ним говорили. Я чув його наголос щодо підтримки України. І я хочу вірити, що він так, і він в це вірить. У мене відчуття, що так і є, що це якась нова хвиля. І як би не було складно то, що, але ми сьогодні тут. Підтримати його, привітати з інаугурацією і подивитись на народ Аргентини. І я бачу, що він, це не тільки його думка, я бачу сьогодні, як народ Аргентини підтримує народ України. І ми дуже на це розраховуємо надалі, що до нас доєднаються більше країн Латинської Америки. Для нас ви важливі. Hi, Mr. President. My name is Natasha Niebieski-Kwiat from Clarín Newspaper. You answered some part of the question that I have for you today. You were talking about your conversation with Javier Milei, so I will ask you if there was any commitment between you and him, if he offered you something, if there was a version that there were some military offers or some collaboration in military the military fields, even the poor state of our military. And if you allow me to ask you one more, it is an international question. If it is like, if you feel negatively affected by the war between Israel and Hamas, in the sense that the war today is focused on that war and not focus on your situation on the Ukrainian, Russia-Ukrainian invasion? По-перше, що стосується комітмента з будь-яких домовленостей з Хав'єром, ну, сьогодні день вашого народу, і точно не день якихось предметних домовленостей, тому що день інаугурації, і у вас дуже багато людей на вулицях, і дуже багато зустрічей. Щоб мати конкретні комітменти, треба сфокусуватися на них. А Хав'єру треба віддати сьогодні себе всім. Перш за все людям, які його обрали, і президентам теж. Але є важливі наголоси, про які я йому сказав і отримав позитивні сигнали. Перше, ми зацікавлені, щоб Аргентина грала одну з ключових ролей в формулі миру, як дуже бажані представники Латинської Америки. Нам потрібні всі континенти. Тут ми бачимо велику державу з цим бажанням і можливостями. Перше. Друге, як я і сказав, я дуже зацікавлений в об'єднанні Латинської Америки навколо України. Для нас це навколо правди. Я зацікавлений в саміті Україна-Латинська Америка. І тут я б хотів би, щоб Хав'єр також нам допоміг в активізації і допомоги організації такої платформи. Третє, це питання, безумовно, це питання наших bilateral відносин.
Але для цього наші команди повинні попрацювати. Ми потужні на сьогодні в напрямку military, security, cyber security, digital, everything, because of the war. І я сказав, що ми в цьому напрямку, ми готові працювати, співпрацювати, ділитися досвідом, брати ваш. Ми абсолютно відкриті в цьому. Тому що питання security на сьогодні номер один. Ви бачите, що вибух в Європі – це наша війна, вибух на Middle East, ви бачите, вибух вже, великі ризики Венесуела. Ми все це бачимо і ми розуміємо, хто за цим стоїть. Безумовно, так чи інакше, прямо або посередницьки завжди присутня Росія. І тут ми повинні бути на одному боці. Ми всі хочемо, щоб був мир, панував тільки він, і щоб була безпека. Неможливість повернення тих чи інших атак. Я не тільки про ракети, артилерії, дрони, які б атаки, які ви можете не помічати, а які зроблять вам вибух. Дезінформаційні атаки, які можуть знімати владу і призначати іншу. Просто ці дезінформаційні майданчики постійно працюють з тим чи іншим суспільством. Тому в цьому напрямку ми готові працювати. Ми готові працювати і в інших напрямках, і в енергетичних, тощо. Для цього потрібно, щоб наші команди почали працювати. Перші тижні, це завжди так, це внутрішні виклики для президента всередині своєї держави. У нього є план дій і а потім все одно буде міжнародна політика, і тут нам треба просто, ми можемо співпрацювати і наростити в рази товарообіг між нашими державами. А Ізраїль 100% ситуація, криза Middle East забрала увагу від України. Факт. І починаючи від уваги інформаційної, що дало можливість забути про Україну на якийсь час, а вона призвела до зменшення допомоги, як фінансової, так і допомога, мілітарі допомога. Тому це несе у будь-якому випадку погані наслідки. Хоча я вам скажу, порівняння з тим, що там велика кількість жертв, то питання допомоги стає завжди на друге місце. Це в цілому це просто трагедія. В цілому, подивіться, в тренувальних місіях Хамасу Росія займалася цим. Потім вони приймали Хамас у себе. Тобто це офіційна їх позиція. Я маю на увазі, ми зараз говоримо не про два народи і про те, що між ними. Ми говоримо конкретно про терористичну організацію і про її удари, і хто їм допомагав в цьому. Тобто, ну, чесно кажучи, шокуючи, що Росія це вже не скриває, це не є якоюсь там таємницею, це відкрита інформація. Мені здається, ось з цим треба боротися. Безумовно, має вплив не тільки на Україну, на весь світ. Пане Зеленський, мене звати Фейман, «Ла Насіон». Я дякую, що ви нам дали таку можливість. І хотів би вам спитати, чому ви вирішили, вибрали Аргентину, і чому першу країну Латинської Америки, які ви відвідали, це Аргентина, і що ви чекаєте від Аргентини? І папа Франциско, наприклад, трошки не так відноситься до загарбницького нападу. Перший мій візит в Аргентину, я отримав перше запрошення на першу інаугурацію в Латинській Америці від президента Аргентини. Це перше. Друге, його позиція дуже чітка щодо засудження російської агресії і щодо підтримки України. Абсолютно. Недвозначно, не будь-яким там зайвими змістами. Просто дуже конкретна позиція у людей. Я люблю конкретних людей. І тому, безумовно, я хотів і
і віддячити від нас, і проговорити формулу миру і інші наші пункти, де ми можемо співпрацювати разом. Це якщо, якщо що стосується, чому сюди перший візит, одна з найбільших країн, так, і яка, безумовно, має вплив в цілому на Латинську Америку, і дивляться на лідеру. Лідер змінився. З керівництвом бувшим у нас не було відповідних відносин. А по факту я приземлився спочатку в Бразилії, якщо чесно. Но тільки приземлився і полетів далі. А що то папа Франциско? Позиція папи Франциска, вона, чесно кажучи, різна. Я зустрічався з папою, у нас були прекрасні зустрічі, він дуже підтримував Україну. Я його просив допомогти мені в поверненні депортованих силою депортованих українських дітей. Він знається про це питання, я йому розповідав і показував всі деталі, і він це робив. Він молився за Україну, за українських полонених тощо, але ви праві, був якийсь момент, коли він показував іншу позицію. Мені складно сказати, з чим це було зв'язано. Ви відчули зараз якусь близькість або теплоту, тепліше стали відносини до України зі сторони папи? Чи ви відчули якусь теплоту, якісь зміна? Саме зараз? Так, після останньої вашої розмови. У нас нормальні відносини, я серйозно вам говорю. Щоб назвати дуже їх теплими, ми проговорили щодо пункту нашої формули миру депортації дітей. Якщо Ватикан буде там представлений, а ми саме про це говорили, я думаю, що треба на це звернути увагу. І тоді ми будемо бачити з вами ці відносини. Теплі вони або вони тільки на словах. Ось і все. Мені здається, треба судити по людях саме по їх конкретних кроках. What my colleague said, Eduardo, is not exactly if the Pope was warm or not. He said if he was not quite defined in the position of Ukraine, and I am interpreting him, saying that he was a little lean to Russia and a little bit not emphatic against the war, in favor of Ukraine. Ми маємо вплив Російської Федерації на багато країн, суспільств, голів, як держав, церков тощо. І це факт. У них серйозна потужна робота щоденна. І скрізь ці наративи пробитися складно. І тому нам треба дуже багато працювати щоденно, говорити, доносити деталі і доносити, і Ватикан не виключення. Вони мали стосунки і з Росією, і мають з усіма державами світу, не виключаючи Російську Федерацію. І треба постійно фактами доносити, що відбувається. Мені здається, до речі, що все ж таки папа більш на стороні України. У мене таке відчуття. Я не знаю, якщо це не так, ну, то жаль. Добрий день. Дуже дякую за наш зустріч. Деякі колеги були на Україні. І ми хотіли знати, ви тут в Аргентині, хотіли би вас питатися про вашу країну. В першу чергу два питання. Що ви думали під час доповіді на Конгресі, і ви відчули, можливо, економічну діагноз, який буде мати Аргентина? Що ви подумали якраз цей момент? Не знаю, чи ви точно все зрозуміли, то, що пояснив Мілей. Що ви думаєте, яка майбутнє Аргентини? І друге,
І чи ви знаєте питання про Мальвіни, Фолклендські острова, і про схрання до України по відношенню цього конфлікту? Це подібне до України, але це територія, як би ми хотіли, що все ж таки в конфлікті з Великобританією відносно питання Фолклендських островів, і чи ви згідні якось нам цьому питанні допомогти? А те, що стосується в Конгресі, яка буде Аргентина, точно не вирішувати Україну. Те, що я почув, це дуже цікаво. Вона точно буде інша. Я так розумію. Тут, знаєте, питання, не все вдасться, тому що не все вдається. Треба очікувати від будь-якої людини, що все, що ми плануємо, що воно обов'язково так вийде. Але я бажаю, і я хотів би побажати, щоб вам з Мілеєм повезло. Я б хотів би, щоб йому вдалося. Бо навіть деякі конкретні речі, які стосуються ваших викликів фінансових, суто аргентинських, які ми можемо навіть не знати. Деталі – це дрібне, вони можуть бути різними. Те, що напрямок у президента Мілея, напрямок ліберальний про свободу, про демократію, про захист саме таких цінностей, а не узурпація, а не автократія. Розумієте? Тобто я би дивився глобально на цю людину і на його посили і слова. І тому я і сказав, що я йому бажаю, щоб йому вдалося. Нехай більшість, нехай не все, нехай більшість. Бо напрямок у нього – людини про мир, людини про свободу. І мені це імпонує. Я вважаю, що тільки так і повинен жити сучасність. А інакше – все це про інше. А інакше це про напрямок Росія. Я зараз сказав Росія. Питання не в тому, що ми з ними воюємо. Питання, що це автократична просто держава. Ось з таким напрямком. І ми бачимо, як все закінчується. І тому такі погані наголоси з Венесуели. І тому я й бажаю, нехай йому вдасться. І це моя відповідь. Що стосується будь-якого конфлікту з Британією, непорозуміння, ми можемо назвати конфліктом. Що важливо тут? Щоб це не була війна. Це моя думка. Людини, яка знаходиться на війні, яка є президентом країни в війні. Про все можна домовитись, якщо ви домовляєтесь. Як тільки люди беруть в руки зброю, це інший діалог. І скільки часу пройде, скільки буде жертв до того, що люди повернуться знов до можливості говорити, ніхто не знає. І тому я можу вам тут також побажати. Ми хотіли, навіть тоді, коли дві частини нашої території були окуповані силою Російської Федерації, з 2014 року, наш півострів Крим і частина нашого Донбасу. Навіть тоді я став президентом у 2019 році. І вже 5 років, як була окупація. І я тоді, я не прийшов з тим, що візьмемо зброю і давайте вбивати всіх. Ні, ми хотіли домовитись. Ось що я вам хотів сказати. Ми хотіли, але друга сторона не хотіла. Ми дуже багато зробили, бо у нас було більше... В рамках платформи, яка була побудована ще до мене, політична, в цій рамці тільки наша команда провела більше 100 зустрічей. Уявіть собі, більше 100 зустрічей. Коли людина хоче домовлятись про мир, достатньо одної-двох зустрічей. Коли не хоче, все закінчиться війною. Тому я вважаю, що в вашому прикладі найголовніше не дійти до стадії війни. Тому що дуже складно все закінчити. Добрий день, 26 канал Брайан. Коли ми зустрілися пару днів тому назад, ми сказали, що більшість аргентинців підтримує. Пам'ятаєте?
ми кажемо добро пожаловать в Аргентину. Я зроблю вам питання. Народ України, як він живе після стільких років Ви щось говорили, що був переворот Росії, бо мали бути вибори в Росії. І як це все сприймає український народ? Дякую. Перша історія, що стосується життя. Життя непросте, бо під час війни. Українці навчились жити в війні. Це перше. Погано це або добре, не можу робити висновки. Немає альтернативи. Ми навчились жити в цей час. Ми навчились працювати, жити. Ну, це наш дім, нам нікуди нема куди бігти. І тому це відбувається. Непросто. Атаки з неба, енергосистеми, водопостачання, газової системи. В деяких містах ми змогли побудувати захист Air Defense Systems і змогли з цим жити. Дуже складно щодо діточок, тому що онлайн-навчання в багатьох містах нашої держави, як це було в ковід, напевне, у вас, ну, принаймні в багатьох містах світу, то у нас це продовжилось і соціального діалогу, близькості для дітей, і не вистачає, і це впливає на якість освіти, безумовно. Це виклики, я вам просто розповідаю, що ми робимо, як ми навчились і як ми з цим живемо. Ніхто не хоче пробачати Росії. Ніхто їм не пробачить. І безумовно вони не зможуть окупувати Україну. Бо їх будуть щоденно підпалювати в наших домівках, якщо вони зайдуть туди, окупують і будуть жити. Безумовно, це момент неповернення. Бо вони вбили стільки людей, і в кожній сім'ї у нас є якісь втрати. Товариш, діти, хтось поранений, хтось когось загубили, хтось в полоні. Є хтось, хто є частиною твоєї сім'ї і тієї любові, яку ти частково втратив через конкретну окупацію Росії. І знов тут все дуже просто, як я вам сказав, що тут якраз вони навіть вже не скривають це. Якщо на початку 2014 року вони говорили, це не ми окупували Крим, якісь люди, то що зараз ніхто нічого не скриває, немає ніяких секретів. Тобто вони говорять про відкриту свою операцію і відкрито говорять про свої цілі. Їм це не вдалося і не вдасться. І це факт. Але, тим не менш, є кроки, які ми повинні робити, щоб закінчити війну. Безумовно, ми її хочемо закінчити. Безумовно, ми хочемо її закінчити так, щоб вона не почалась знову. Нам потрібні гарантії безпеки. Гарантії безпеки ті чи інші. Або юридичні від держав щодо підтримки, або відповідна зброя, що, якою ми можемо зупинити Росію. Тобто конкретні гарантії, щоб вони знов не прийшли до нас, бо ми хочемо просто жити. Ось так ми живемо ці роки. З одним бажанням закінчити війну. З одним бажанням жити на своїй землі. І щоб вони до нас більше ніколи не лізли. Що стосується переворота. Дивіться, це постійні російські операції. Знищити українську владу, це було на початку повномасштабного вторгнення. Було кілька операцій, вони були невдалими. А після цього вони це робили, організовували на території Молдови. Наша розвідка отримала цю інформацію. Я передав все це розвідці Молдові і напряму я передав президенту Маї Санду. Ми змогли зберегти спокій в Молдові і дуже раділи, тому що це наші сусіди. Росія заходила до нас з різних боків. Про Білорусь нема про що говорити, їм там вдалося, вони там все контролюють. Безумовно, це і є задум Росії. Якщо вони не змінили нас всередині, вони нас обкладують в усіх сенсах цього слова своїм впливом по всіх наших кордонах.
постійне їх бажання інформаційно розколювати наше суспільство для того, щоб у нас був вибух, були страйки, для того, щоб Україна втратила найсильніше, що у нас було з початку війни, що їх і зупинило. Це цілісність нашої нації. Президенте Зеленський, muchas gracias por recibir. Дуже дякую за те, що ви нас прийняли. Останні часи була інформація, що ви поїдете в Сполучені Штати, щоб зустрітися з Байденом. І, можливо, ви хочете підтримку фінансову. Ви засмучені тим, що менше будете отримувати підтримку фінансову? І як ви думаєте, як ви зможете це замінити? Я не засмучений, тому що цю битву я не програв. І я не та людина, і ми не ті люди, які перед складнощами опускають руки. Це у нас так кажуть, я не знаю, як це буде в перекладі. Ну, хто, скажімо так, починає панікувати і не вірити в перемогу. Тому треба взяти себе в руки і йти далі. Я завтра буду в Сполучених Штатах. У мене є ряд зустрічей, безумовно, на запрошення президента Байдена. І ми будемо працювати над тим, щоб побороти на сьогодні цю паузу в допомозі Сполучених Штатів Україні. Ми це поборемо. І не тільки це. Ми все поборемо. Які умови, так як ми говорили про сценарій, що щодо цілісності нашої території, що ви згідні поставити на тацу переговорів для того, щоб все ж таки втримати свою інтеграцію всієї нашої території? Ви говорите про компроміс. Exactamente. Ah, you see, very simple. Compromise with Putin. Yeah. Перш за все, йому не потрібен мир. Ми коли хочемо з вами вирішити якусь проблему, ми повинні зрозуміти, що це потрібно всім сторонам. Ми хочемо закінчити війну. Що таке ми? Це не може бути узагальнене розуміння. Узагальнене. Україна хоче відновити свою цілісність. Це відновити мир на нашій землі. У нас є наша територія. Ми хочемо відновити всю територію. Чому? Тому що є окуповані люди просто. А як ми повинні? Ми що повинні зробити з ними? Кинути їх? Забути їх? Як я можу домовлятись з Путіним? Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. З російською стороною. Як я можу з ним домовлятись про людей, які знаходяться в якихось містечках, селищах, які там живуть, яких окупували, і тут сідають двоє людей, чи дві якісь команди, і кажуть, слухай, да, хай вони твої. Хто ми такі, щоб вирішувати, де людині жити? Ким бути? Якою мовою говорити? Який прапор поважати? У час звучання якого гімну вставати? Хто ми такі? Ми менеджери, яких обрали ті люди. Менеджери, не власники життя, не власники їх прав і свобод, не власники ми цього. І коли одна людина захопила інших, я, як людина, згідно Конституції України, я повинен захищати цю людину, її права і свободи, дістати цю людину, допомогти їй, звільнити цю людину. А поруч зі мною повинні стояти ті люди, які готові для цього взяти в руки зброю і допомогти цим людям. Бо це і є наша Конституція, це і є закон. Хтось хоче вмирати? Ні. Всі живі люди. Но ця людина,
Він не хоче ніякого діалогу, він не хоче зупинити війну. Для нього сьогодні зупинити війну – це просто два слова по телефону. Два слова сказати своїм військам. Просто відійти на їх територію. Це відновлення, так, це повне відновлення. Тому що все інше далі – це вже чиста дипломатія. Далі розмова без будь-якої зброї. Ця людина це не хоче робити, вона не зацікавлена. Тепер я вам скажу друге. Коли він захопив дві частини території в 2014 році і сказав, що Росія не збирається йти війною на Україну, на територію України, повномасштабною війною, він сказав, що він допомагає рускомовному населенню, він їм допомагає захищати їх права. Я навіть не хочу сперечатися, що все це брехня, і що у час повномасштабної війни всі міста, які вони зруйнували, вони були ось там рускомовні і жили, бо це був Донбас, схід нашої держави, там дуже багато російськомовних. Він їх вбив. Просто він взяв, їх вбив. Тих, кого він тоді розказував, що він захищає. Так ось, вибачте, я відступив на секунду. Відсуті. Повернусь до цього моменту. Він сказав, що я не піду повномасштабною війною. Питання тільки двох територій. Так от я вам просто говорю. Якщо це так, для чого він пішов повномасштабну війну? Для того, що все, що він каже, це неправда. Для того, що він не зацікавлений в незалежній Україні. Ось вам і відповідь. І це факт. Йому потрібна Україна як частина, анклав Російської Федерації. Якщо він зробив з Білоруссю, що він робив з Молдовою, що він робив з Грузією, всюди, як у нас, захоплена частина цілісної території в Молдові, Придністров'я, в Грузії, Абхазія, в Україні, Донбас і Крим, для того, щоб не було стабільності. І далі, потрішки, вже країну, в якій немає стабільності, немає інвестицій, немає життя, тоді вже суспільство буде незадоволене і вже через час прийти і захопити повністю. Ось що він робить. Україна просто велика держава. І йому не вдалося. Ми великі, просто ми великі. Ну, у нас більше 40 мільйонів, ми такі за чисельністю, як Аргентина. Дуже складно повністю проковтнути таке населення, таку кількість людей. Ось що відбулося. Тому що йому поставити на компроміс? Хто він? Я не можу торгувати людьми. І з ким? З людиною, яка... Слово якої варто нічого. Нічого. Це не гарантія. Дякую, що ви зустрілись. Я бразилієць, який хочу вам зробити про Бразилію. Ви сказали, що ви мали зустріч з Люля у Вашингтоні 2,5 години, і що ви дивилися в його очі. Я хотів би вас питати, що ви побачили в очах Люля, як пройшла зустріч, і чому в січні, коли Люля прийшов до влади, і ви не приїхали туди, а ви в Аргентину ви приїхали. Що змінилося? Дякую. Мене в Аргентину запросили, а в Бразилію не запрошували. Нічого не змінилось. Якщо мене запросить Лула в Бразилію, я думаю, я приїду. Я зі свого боку його в Україну запрошував. Ну, і як ви зустрілися? Можете прокоментувати? Мені сподобалась зустріч. Це була установча така зустріч, перша наша зустріч. Ми говорили про багато речей. Мені здається, я йому відкрив, мені здається, очі на деякі деталі. Мені сподобалося, що він цікавиться деталями. Це вже говорить про те, що, напевно, може бути продовження діалогу.
Ну і я розраховую на це. Дякую вам за ваші запитання. Thank you so much. Дякую. Grazie.